Вітаю всіх, хто зараз з нами. З вами в студії Соломія Струс, і ви дивитесь новини. Троє волонтерів з Єгипту та Сполучених Штатів Америки у Збаражі навчають дітей англійської мови. Літній англомовний табір Go Camp стартував у Збаразькій школі номер 1 6 серпня. Він діятиме до 17 серпня. Участь у ньому беруть майже 90 дітей. Сьогодні у таборі був спортивний день, діти займались йогою. And just breathe here. Що ми танцювали, і ми на йозі медитували, і це було дуже цікаво. Обрала йогу тому, що це входить до мого розкладу занять в Америці, в школі, в якій я навчаюсь. Це допомагає нам розслабитися після уроків. Тернопільські правоохоронці встановили особу підозрюваного у вбивстві, що сталося в селі Чорний Ліс Збаразького району. Про це повідомив слідчий Збаразького відділення поліції Олександр Крохмальний. За його словами, чоловіка затримали наступного дня після вбивства. Він не зізнається у скоєному. Зазначу, 5 серпня в садку одного з приватних господарств в селі Чорний Ліс жінка виявила тіло сусіда. Смерть потерпілого настала в результаті поєднаної травми живота та грудей із численними переломами ребер та ушкодженнями внутрішніх органів. В ході досудового розслідування було встановлено особу підозрюваного. Ним виявився мешканець обласного центру, який тимчасово проживав у вищевказаному населеному пункті. Тілесні ушкодження потерпілому він заподіяв на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин. Відомості про дане кримінальне правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Від сьогодні перевізникам області з місцевих бюджетів повертатимуть кошти за безкоштовне перевезення учасників бойових дій. Таке рішення депутати прийняли на сесії обласної ради. Також на сесії підписали і направили пропозицію президенту України у Верховну Раду та Кабінет міністрів, аби прийняти відшкодування на державному рівні. Прошу підтримати. За 50 рішення прийнято. Від нашої організації пролунало звернення і шлях пропозиції, і розроблені були пропозиції, як це вирішити. А саме, що держава або обласний бюджет повинен розрахувати механізм співфінансування місцевих органів влади, адміністрації, ОТГ, де сформовані, щодо компенсації по факту переїзду кожного пільгового, а саме ми говоримо про учасника бойових дій, про учасника АТО. Це була основна вимога, і це зніме одразу всю напругу між перевізником і між атовцем. Атовець буде безкоштовно пересуватися областю і відповідно користуватися своєю пільгою, і він це заслуговує, ми розуміємо. А держава розробить, тобто область, адміністрація, обласна влада розробить механізми, як зробити так, компенсувати, щоб йому це проходило абсолютно забезпечено як державою. І сьогодні ми ініціювали на минулій сесії створення відповідної робочої групи, котра би вислухала всі громадські організації, в тому числі наші пропозиції, як врегулювати це питання. Є висновок робочої групи, де враховані всі наші пропозиції, і відповідно на сьогоднішній день проголосовано одноголосно, підтримано наші всі вимоги. Відповідно на сьогоднішній день ми надіємось і ми будемо далі це вимагати, щоб учасник бойових дій або учасник АТО користувався безкоштовним переїздом і більше ніяких до нього не було питань або конфліктних ситуацій. Турнір з міні-футболу, волейболу, гирьового спорту «Героям слава» відбудеться у Збаражі на стадіоні «Колос» 12 серпня. Він присвячений пам'яті громадського активіста, героя України Устима Голоднюка. Турнір пам'яті Героїв Небесної Сотні Устима Голоднюка і Назарія Войтовича, двох
наймолодших героїв і, до речі, наших героїв з Баращини. Ну, я вважаю, що діти чекають цього турніру футбольного. Для них це є не тільки віддання шани, це і патріотичне виховання, і такі, так би мовити, спортивна боротьба. Тому я думаю, що спортивний турнір присвячений – це саме те, чого би він хотів. Я думаю, не так, як вшанування пам'яті, він би хотів, щоб молодь займалася в Збаражі спортом. Такий захід цьогоріч відбудеться вп'яте. Семирічного Максима, який був травмований під час вибуху газу у Тернополі, сьогодні з обласної дитячої лікарні перевезли у Львівський медзаклад для пересадки шкіри. У Львівському медзакладі Максим перебуватиме впродовж 3 тижнів. Відправили його на лікування в 8-му лікарню, на спеціалізоване лікування, опікове відділення. В стабільному стані. Таких дітей він ще довший час залишається важким. Важкий, стабільний. Він отримує і антибактеріальну інтенсивну терапію, і будуть проводитися йому стабільно ці перев'язки, пересадки. Це дуже кропітка і довга праця. Наразі на лікування Максима вдалося зібрати на картковий рахунок майже 170 тисяч гривень, каже волонтер Богдан Кіндій. Якщо б не громадяни, звісно, б наша медицина поставила на нього не так швидко і не так мається на увазі по нових технологіях. Тому що кошти скидаються, медицина закупляється, що лікарям потрібно, замовляють, все приноситься. У Львові опіку над Максимком приймуть місцеві волонтери. Тернопільські ж й надалі збиратимуть кошти на його лікування. Разом із Максимом до Львова поїхала його бабуся. Я одна лишилася коло нього, сина поховала. Мушу віддати йому все, що маю і що можу, і постараюся поставити на ноги з тими добрими людьми. І дякую всім, дуже дякую всім, що помогли. Максим, що там буває? Ми витягнули спокійку. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини. Звання почесних громадян Тернопільської області сьогодні депутати обласної ради посмертно присвоїли 7 особам. 6 героям Небесної Сотні – Назарію Войтовичу, Устиму Голоднюку, Олександру Капіносу, Ігорю Кустенку, Василю Мойсею, Тарасу Слободяну, а також Володимиру Стаюрі. Їхнім рідним мають вручити нагрудний знак і виплатити грошову винагороду. О 16-й годині на бульварі Дмитра Вишнівецького у Тернополі стартував захід «Спортивні канікули». Організатори проводять для дітей легкоатлетичні вправи, майстер-класи, різноманітні ігри на свіжому повітрі. Вік учасників – від 2 років. Там перебувала наш кореспондент Анжела Шова. Репортаж дивіться о 19-й годині. А у мене наразі все. Побачимось в наступному інформаційному випуску.